Всі, мабуть, звикли, що військовослужбовець – це чоловік. Проте і жінки, як свідчить досвід, принаймні останніх 2 років найгірше вправляються у цій професії. Нині це і зв'язківці, і кухарі, і навіть снайпери, а особливо військові медики. Тому, що пережила оця тендітна дівчина, не позаздриш. Вона – лікар військового госпіталю, яка вже не раз була у відрядженні у зоні АТО. Ми вивозили поранених, поранених вивозили з оточення. Ми давали медичну допомогу там, на місці, але на місці це було епіцентр всіх подій. Тобто нас бомбили, ми падали, ми були в бронежилетах, касках. При тому всьому ми намагалися принаймні максимум надати допомогу. Там нема місця іменно саме жіночності. Доброті – да, милосердю – да, але в першу чергу там має бути мужність. Загалом через пекельний схід пройшли понад 100 жінок-військовослужбовців з Хмельниччини. Проте і в тилу жінок-військовослужбовців також вистачає. Доказувати, що ти можеш, це саме найтяжче, тому що постійно потрібно доказувати, що ти можеш служити, тому що всі вважають, що все рівно слабка стать, не все її під силу. Це є найтяжче, постійно доказувати. Діловод – це жінська професія, тобто вона зв'язана з документами, з документацією, з правильним оформленням. Все нормально, тобто розуміють, що це жінський пол, тому лояльно до цього відносяться. Напередодні свята вони приймають вітання від своїх колег і товаришів – чоловіків. Всі ми кажемо в армії, ти не жінка, ти військовослужбовець, але ми розуміємо в душі, що вона все-таки жінка. Нашим жінкам їм треба взагалі кожен день приділяти цю увагу, не тільки в день 8 березня, тому що вони наша опора і надія. І більше 230 жінок нашого гарнізону, я маю на увазі військовослужбовців, несуть службу поряд з військовослужбовцями-чоловіками. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.